Уламки скла та каміння з фундаменту у приміщенні бібліотеки – це наслідки нічних хуліганських дій. Нагадаю, подібно цьому закладі сталося вже не вперше. Вікна тут б'ють чи не кожного року. Зверски б'ють стекла – це на протяжении 5-6 років. На год бывает по 2-3 раза. Значит, я обращалась в милицию неоднократно, привлекали криминальную милицию по делам детей. Были выезды по школам, но по описанию мы никому не смогли так и привлечь найти. Розбивають скло вночі, і інакше, як звичайним хуліганством, назвати це не можна, бо нічого цінного у приміщенні бібліотеки немає, лише книжки. Та й до тих через решітки на вікнах добратись не вийде. Даний факт правоохоронці задокументували і внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Але зізнаються, що подібні злочини розкривати важко, бо скоюють їх вночі, а в міліцію повідомляють лише вранці. Якщо б даний об'єкт состояв під фізичною охороною або під охороною ПЦУ, ОГСУ, нам би було б намного краще відреагувати і затримати тих лиць, які причиняють повреження даному об'єкту. Працівники ж бібліотеки говорять, аби найняти сторожа, вони не мають грошей. Фінансування ніякого немає, резервів грошей немає, ісполкому нам грошей не виділяють, тому нам доведеться своїми силами сьогодні стеклити вікна за свій рахунок, тому що сьогодні в 2 години к нам прийдуть діти, і в таких умовах неможливо буде проводити урок здоров'я. Тож сьогодні вже вкотре бібліотекарі прибирають розбите скло і обурюються на хуліганів, сподіваючись, що вони таки отримають відповідне покарання.